Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 13 листопада. Сьогодні у випуску. Три нових автобуси на два нових маршрути. Комунальні атамани рушать містом у вівторок 14 листопада. Викупити сина за 6 тисяч гривень. У Низах дві пенсіонерки стали жертвами шахраїв. Пійманий на гарячому. Заслужений артист України Сергій Федосенко відзначив ювілей прем'єрною виставою. Забезпечення землею учасників АТО, повернення газу у села Сумщини і робота зі зверненнями громадян. Такими стали головні питання апаратної наради при голові облдержадміністрації. Після тотальної критики та звільнення керівництва Держгеокадастру на рівні держави в областях провели інвентаризацію структури. На Сумщині особливу увагу приділили розподілу землі учасникам АТО. З 2014 року було видано до 5 тисяч наказів про надання дозволу на розробку проекту землеустрою. Більше 3,5 тисяч земельних ділянок вже надані у власність. За 10 місяців 2017 року управлінням затверджено проєктів щодо відведення земельних ділянок та надано у власність 2494 земельні ділянки. З них для ведення особистого селянського господарства прийнято 2371 наказ та для індивідуального садівництва 123 накази. Із загальної кількості переданих у власність учасникам АТО земельних ділянок 68% надано протягом 2017 року. Управління проводить роботу по резервуванню земельних ділянок, аби в подальшому передати їх у власність атовцям. Нині таких земельних масивів понад 600. Територіально найбільше зарезервовано земельних ділянок для передачі учасникам АТО. На території Білопільського району 62 земельних масивів загальною площею 535 гектарів. Бобрицька, Верхосульська, Куянівська, Товстянська, Шкуратівська, Сільські та Усянівська селищна рада. На території Конотопського району 92 земельних масивів загальною площею 1341 гектар. На території Краснопільського району 104 масиви загальною площею 658 гектарів. На території Липоводолинського району 52 масиви загальною площею 437 гектарів. Раніше площа, яка передавалася безкоштовно, не обмежувалася. Тепер вона перебуває у залежності від результатів відкритих аукціонів попереднього періоду. Встановлений ліміт – 25% від площі земель, переданих на конкурентних засадах. Вкластися у норматив – це обов'язкова, але недостатня умова для чиновника, щоб здійснити безкоштовне відведення землі. Таке рішення мусить погоджуватися із сільською радою, на території якої розміщена ділянка. Тут і виникають питання. Тому очільник області наполягає керівникам громади районів знайти взаємодію в земельних питаннях. Всім головам райдержадміністраціям, міським головам в винесенні земельних ділянок на аукціони працювати разом з Держгеокадастром, працювати з сільськими головами, тому що, ну, на жаль, у нас ситуація така, що ми не можемо надавати земельні ділянки не звини облдержадміністрації, якраз тому, що є такі правила. І друге питання, дуже важливе, це те, що досить часто аукціони просто зриваються. Микола Клочко доручив Департаменту екології та охорони природних ресурсів облдержадміністрації контролювати процес відновлення газопостачання в 4 селах Роменського та Липово-Долинських районів. Питання взяти на контроль по взаємодії вже, отриманню ліцензії, цього спеціального дозволу, оновленого з правильними даними Укрнафтою і передачі його терміново до Держпраці. З Романом Тарасовичем я говорив на минулому тижні з Чернега, керівником Держпраці України. Він готовий терміново, день у день, якщо зранку принесуть, то ввечері, ну, максимум наступного дня отримають і можна починати. Я так розумію, що технічно служби готові. Прикро, що ми тут на місці допомагаємо там, в Києві, конектувати між собою державним установам, на жаль. Але, ну, така наша, значить, доля. Люди ж там у нас тут живуть, і це проблеми наші. Тому що це наші люди, ми не можемо їх кинути на призволяще, підкреслюю ще раз. Тому давайте це питання доведемо до логічного завершення, щоб на цьому тижні вже всі села, з тих 9 вже 5 отримали газ, а 4 залишились. 2 в Липово-Долинському районі, 2 в Роменському. Давайте, щоб вони отримали нарешті газ. З
звернення громадян. В управлінні охорони здоров'я за 10 місяців їх розглянули майже 700. Найбільше звертаються люди в Сумах, Глухові та Серединобуді. Питання здебільшого стосуються пільгових рецептів та рівня медичної допомоги за місцем проживання. Основною причиною скарг і їх більшість є те, що сьогодні не виконуються централізовані заходи Міністерства охорони здоров'я, і за 2016, є деякі за 2015 рік централізовані заходи ще не виконані. Мова йде і про хіміопрепарати, про ендопротези, про клапани, стенти, які раніше безперебійно поставлялися з Міністерства охорони здоров'я. На жаль, є затримка, і безумовно, на це є відповідні скарги наших громадян. На Сумщині відбувся перший туристичний форум. Тепер посадовці запрошують всіх зацікавлених подавати свої пропозиції до програми розвитку сталого туризму в області на 2018-2022 роки. Проект напрацьований відділом туризму, і протягом 2 тижнів робота має бути завершена. Ольга Галицька, Сергій Метенко, АТВ. За візити сумчан до мера нестимуть відповідальність посадовці. Олександр Лисенко незадоволений тим, що міські апаратні наради починаються із незапланованого прийому громадян. Цей понеділок не виняток. Щоправда, мер все ж встигнув обговорити із підлеглими захворюваність на грип, житлово-комунальні питання та подорожчання харчування у школах і дитячих садках. Міський голова запізнюється на 10 хвилин. Пояснює, спілкувався із сумчанами, які мають претензії до окремих посадовців та підрозділів мерії. Люди приходять і вважають, що апаратна нарада міського голови – це особистий прийом міського голови. Вони приходять і скажуть свої проблеми. Давайте зробимо таким чином. Ви всі приходите раніше, на без 15:08, спілкуючи на 7:30, спілкуєтесь з людьми, які прийшли. Домовляєтеся, що вони прийдуть до вас на прийом на вашу апаратну нараду, щоб ми з вами плідно могли працювати. Тому що ми з вами працюємо по 2 години тут, по 2,5. Якщо містяни будуть і далі шукати зустрічі з ним, говорить мер, то від посадовців, на яких скаржаться люди, він вимагатиме письмових пояснень. Сумчани хворіють, але говорити про епідемію зарано. Рівень захворюваності у Сумах на 35% нижче порогового. Найкращим способом профілактики грипу у мерії називають вакцинацію. Загальна кількість вакцинованих з початку епідемічного сезону складає 393 чоловіка. З них 225 – це медичні працівники. За кошти міського бюджету щеплено 191 особу. Цього замало, говорить заступник мера, і вимагає від медиків йти на великі підприємства, щоб пояснити працівникам важливість вакцинації. Кожен лікарняний – це мінус до міського бюджету. Я думаю, що всі це знають і всі свідомі цього. Ми недоотримуємо багато, дуже багато. Ніхто не рахував, а я рахував. Завтра у нас передають дощ 13 градусів, а потім 2-3 морозу. Ой, тепла. А вночі мінус 1-0. Тобто погода така грипова сприяє погода, да, сприяє захворенням. Тому нам треба зараз зробити мінімум профілактику і максимум щеплення. Усі будинки з теплом, завершені ремонтні роботи і в медичних закладах по вулиці Парковій, звітують комунальники. Тож тепер можна готуватися до конкурсу з визначення виконавців послуг у сфері ЖКГ. Міський голова певен, це питання на часі, адже Верховною Радою схвалено законопроект про надання житлово-комунальних послуг. Не було у нас велосипеда раніше, який типовим договором називається, так? Зараз я прошу вас встановити чітко, який він і чи є він затверджений. Тому що після цього ви повинні розпочати вже підготовку до проведення, з'ясувати критерії, які будуть, і до проведення конкурсу на житлово-комунальне господарство, на виконавців. І це, на нашу думку, повинно підняти також на новий рівень якість виконання робіт. Допомагати комунальникам буде новий радник мера з питань ЖКГ. Ним став Олег Тетьоркін, член міськвиконкому і один з топ-менеджерів ПАТ «Сумихімпром». Харчування в школах та дитячих садочках з наступного року стане дорожчим. Разом з тим, говорить мер, збільшення вартості має позначитися і на якості. Ми з вами повинні проїхати всі їдальні в школах і садочках і подивитися, в яких умовах, з якого посуду і що діти їдять. І ми це зробимо без повідомлення. Проїдемо і подивимося.
На облаштування студентського пляжу потрібно 2,5 мільйони гривень. Такий розрахунок департаменту інфраструктури. Міський голова переконаний, спочатку слід побачити проект і потім розглядати можливість дешевлення робіт. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. 3 нових автобуси на 2 нових маршрути. Комунальні атамани місткістю 52 пасажири рушать Сумами вже завтра. Транспорт черкаського виробництва охопить найвіддаленіші мікрорайони міста – Тополянську, Баси та Добровільно. 3 автобуси середньої місткості КП «Електроавтотранс» отримало ще у минулому місяці. Досі розробляли та узгоджували напрямок. Одна машина рушить за маршрутом 58А, дві – за 64-м. Маршрути, значить, шлях проходження мають 58А з Басів через Хіммістечко, по Харківській, через центр, Троїцьку і на Тополянську. Маршрут номер 64 Добровільна буде проходити по Металургів, Горького, центр, Петропавлівську, центральну міську лікарню. Звідти він поїде на Чорновола. Потім на Ільїнську, знову в центр і назад туди до Горького, Металургів і Добровільна. До кінця листопада місто отримує автобуси великої місткості, один з яких також рушить за маршрутом 58А – Баси-Тополянська. Відділ планує створити ще один новий маршрут руху – 12-й мікрорайон «Автовокзал». Співпраця задля покращення демографічної ситуації та привернення уваги до проблем подружжя. Громадська організація «Жіночі крила» підписала меморандум із обласним центром планування сім'ї. Активні жінки впевнені, об'єднання зусиль кваліфікованих медиків, психологів, юристів та громадських діячів дасть змогу сумчанам отримувати комплексні, якісні та ефективні послуги. Обласний центр планування сім'ї та репродукції людини працює у Сумах вже 20 років. Послуги гінеколога, ендокринолога, сексопатолога, уролога, інфекціоніста та психотерапевта є безкоштовними для сумчан. Тож людей, які мають проблеми зі здоров'ям, лікарі закликають приходити на прийом, який проводять анонімно. Фахівці визнають, сумчани часто намагаються впоратись із особистими проблемами самотужки, бо не знають, до кого звернутися. Допомоги ж потребують зазвичай у медичній та юридичній площині. Аби об'єднати зусилля у питаннях планування сім'ї, народження та виховання дитини, отримання психологічної, медичної та юридичної допомоги, фахівці підписали меморандум про співпрацю. Викупити сина за 6 тисяч гривень. У Низах дві пенсіонерки, одна з яких – інвалід-візочник, стали жертвами шахраїв. А допомагала злочинцям 19-річна сумчанка. Шахраї працювали за класичною схемою. Телефонували літній людині і, назвавшись працівниками районної поліції, повідомляли, що її родич потрапив в аварію. Мовляв, уникнути покарання можна, заплативши гроші. Жителька Низів Ольга Григорівна згадує, невідомі розповіли, що її син збив людину. І жертві аварії негайно потрібні ліки. Тож пенсіонерка, не роздумуючи, віддала невідомим понад 6 тисяч гривень. «Син ваш нічого, машина трошки царапнута», – каже. А син нічого. А то збив він, ногу потягло, і позвонок, і голова пробита. Трудне діло. І грошей треба зараз на ліки. А тоді отак воно рота прокрило. Мама, знаєш, що робити? Доставай гроші кого-небудь. Бо мене посадять на 8 років. За грошима до пенсіонерів приходила 19-річна жителька Сум. Її затримали родичі іншої потерпілої, яка не розгубилась і замість збирати гроші, негайно зателефонувала дітям. Був дзвоночок сьогодні родителям, що ми попали з братом в аварію. Чи брат, не я, а брат попав в аварію, збив чоловіка насмерть, попив на гроші. Ну, мамка сказала, на собі радость, позвонила нам, сказала, що зараз прийдуть по денюшку. Ми з братом під'їхали. Постояли з полчасика, покурили і поймали молодичку симпатичну. Затримана переконує, вона не аферистка, бо не знала, що забирає у літніх людей гроші. Я поїхала, потім він попросив, сказала, зайди, там повинна бути жінка, ну там була стара бабуся, він попросив, каже, забери у нього документи. Там були бумажки, і я їх забрала, а потім, коли їхала в машині, говорить, розверні, там ще повинні бути гроші. Я розвернула, там були гроші. Він попросив їх скинути, приїхати в Суму і скинути. Я їх приїхала і скинула.
За даними фактами, відкриті два кримінальні провадження. Спільними зусиллями правоохоронців та громади Низівської було затримано зловмисницю. Наразі проводяться необхідні слідчі дії, направлені на встановлення винних осіб та подальше її притягнення до кримінальної відповідальності. За матеріалами обласного управління Нацполіції АТВ. Квітуй в любові і добрі, Сумщино, край благословенний. У Путивлі відбувся районний звіт в рамках обласного фестивалю народної творчості. Показати свою майстерність приїхали найкращі аматорські колективи з усіх куточків Путивщини. Детальніше у нашому сюжеті. На подвір'ї будинку культури розгорнулась виставка. Вишиті бісером ікони, ляльки-мотанки, рушники та вироби з дерева. Звідусіль чути народну пісню. Так творчий звіт збирає у Путивлі 25 найкращих вокальних, танцювальних, інструментальних та фольклорних колективів з усього району. Ой, мама, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой-ой-ой. Голосисті жінки приїхали з невеликого села Чорнобривки, де мешкає близько 300 чоловік. Та кількість населення, жартують, аж ніяк не заважає їм культурно збагачуватися. Село живе? І співає. Всі в нас люди Чорнобриві, веселі, красиві, працьовиті, дуже любимо виступати. В нас називається ансамбль «Чорнобривочка». Поруч майстер-клас дають представниці прекрасної статі Зінівського будинку культури. Одяг в їх руках набуває особливо святкового вигляду. Ось робимо квіточки на отакі ожерелья для народного светра. Ось дасть бісерку, бусинку і на ленточку на отаку. Получається отака красота. На сцені будинку культури один колектив змінює інший. Свій талант на публіку демонструють аматорські колективи з 23 селищних рад та Путивля. А це близько 400 учасників. В цьому районі 16 колективів носять почесне звання народних ансамблів. У нас дуже творчі люди, і тому в них, мабуть, такі здобутки. Найкращі колективи, які я можу виділити, це чоловічий гурт «Сєвіряні», які зараз виступають на нашій сцені. Це народний фольклорний колектив «Ярославна». Грамотою Мінкультури України нагороджують голову Руднівської сільської ради Петра Кадуріна, директора Волокитинського сільського будинку культури Галину Сурову та Світлану Пустовойтову, керівника народного вокального ансамблю «Барви» Путильського будинку культури. Сьогоднішній звіт Путильського району можна брати як взірець для кожного регіону нашої Сумщини. Талановиті діти, висока майстерність виконання хореографічних колективів, фольклорних колективів, музичний жанр дуже достойно представлений. І взагалі вся програма творчого звіту пронизана любов'ю до свого рідного краю і вірою в щасливе майбутнє. За збереження та охорону культурної спадщини і відродження традицій рідного краю нагороди від обласного управління культури районної Путивської адміністрації та райради отримують кращі представники галузі. Ви радуєте душу, ви робите все те, що можна зробити, от, скажімо, на нашому рівні. Я хочу сказати, що культура – це державність, це государственність, да? Культура – то, якщо немає в народу культури, то і государственності там немає. У Путильському районі працюють 34 клуби, 22 бібліотеки та музична школа.
Цьогоріч на розвиток закладів, зокрема зарплати, закупівлю техніки і костюмів, виділили 9 мільйонів гривень. Низкий вам поклон, всего вам самого хорошего. Вы, наверное, относитесь к той специальности, которая приравнивается к экстренным, потому что когда у людей праздник или горе, а у вас работа. Найкращим працівникам культури передають вітання від керманича Сумщини і почесні грамоти. Оксана Цибуля, Руслан Павлов, АТВ. Заслуженого артиста України Сергія Федосенка спіймали на гарячому. Відбулося це під бурхливі оплески і сміх глядачів. Мова йде про прем'єрну виставу, в якій актор зіграв головну роль. Пікантну комедію «Впійманий на гарячому» у постановці Ганни Кобець бачила і наша знімальна група. В передчутті яскравих і позитивних емоцій сумчани поспішають до театру юного глядача. Я думаю, спектакль неплохой будет. И я думаю, что все получат удовольствие. Це, по-перше, зустріч з Анею Кобец, як режисером. Ми знаємо її роботи, вона майстер комедії, вона вміє ще там щепки наставила комедії, які запам'яталися. Це дуже важливо, що буде Сергій Федосенко, це його юбілей і це подія. Я думаю, що він буде зірковий, як завжди. Сергій Федосенко відомий сумчанам за фантасмагорію «Кво Вадіс», «Куди йдеш» вже 2,5 роки як актор театру для дітей та юнацтва. До цього 30 років свого життя присвятив театру імені Щепкіна. Заслуженому артисту України цьогоріч виповнюється 50. Свій ювілей відзначає на сцені головною роллю у пікантній комедії «Впійманий на гарячому». П'єса належить перу англійського драматурга і актора Рея Куні, автора, чиї твори здобули шалену популярність не лише у рідній Англії. Серед найбільш знакових його робіт – «Надто одружений таксист». У театрах лондонського Вест-Енду ця п'єса трималася рекордних 9 років. Згодом драматург написав продовження «Тато в павутинні» або «Надто одружений таксист 2». Саме ця п'єса і стала основою вистави Ганни Кобець «Впійманий на гарячому». Ця комедія відкрила якісь певні такі межі, яких раніше у мене не було. Ми будемо намагатися смішити глядача. Чесно кажучи, у нас така легка ситуаційна вистава, і в якій, до речі, дуже складно грати актором. Дуже велике навантаження. І я вквивилася комедію грати набагато складніше, ніж драму. Сергію Федосенку під силу те і інше, розповідає про товариша і тезку Сергій Демиденко. Я хочу сказати, що Дніпропетровщина подарувала нам багато політиків, ми знаємо, мабуть, їх, але такого талановитого актора, він сам родом з Дніпропетровської, і велике щастя, що він приїхав і працює зараз в Сумах. Це особлива роль, я думаю, що глядач оцінить труд, який великий талант, який проявив Сергій Іванович. Посміятися від душі і просто отримати позитивний настрій – таку можливість восени сумчани матимуть двічі – 16-го і 17-го листопада. Я зовсім забув. Мене біля магазину «Пікотін» чекає пенсіонер. Головне, не забудь, що сьогодні ми вечеряємо у вегетаріанському ресторані. Добре, Люба, добре. Я ще спізнюся, кажи мені свинячий стейк! Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас цікава і корисна інформація. Залишайтеся з АТВ.